Мої вітання глядачам каналу «Віта». Про найцікавіші події четверга, 24 квітня, розповідають наші репортери вже за мить. Наскільки подорожчає хліб? Держава буде економити на пенсіях чиновників. Паркуватися у Вінниці примусять по-новому. Ціни на хліб піднялись. Найбільший хлібопостачальник Вінниччини збільшив вартість хліба білого першого сорту в середньому на 50 копійок за кілограм, житньо-пшеничного – на 25 копійок. Представники антимонопольного комітету говорять, підняття ціни цілком виправдане. До здорожчання хліба підприємства працювали з нульовою рентабельністю. Разом з тим, соціальний хліб відпускають в середньому на 1,5 гривні дешевше за загально споживані сорти. Його виробництво планують збільшити вдвічі. Ми обов'язково повідомимо наших жителів про те, в яких саме магазинах, де представлений такий хліб, для того, щоб люди могли дійсно отримати той хліб по дешевшій ціні. Держслужбовцям зменшили пенсії та й позбавили вихідної допомоги. І це не остання зміна в пенсійному законодавстві. В липні почнуть оподатковувати державні виплати, що сягають 10 тисяч гривень. Про нову систему нарахування пенсій – Ірина Камоен. Державна служба в Україні втрачає сенс. При виході на пенсію чиновники не мають жодного фінансового зиску. З квітня, згідно з антикризовим законом, їм вже не виплачують разову допомогу. До цього при звільненні отримували 10 посадових окладів. А з 1 травня уріжуть і самі пенсійні нарахування. Сьогодні вони складають 80% від зарплати працюючого посадовця. Стануть на 10% менше. Це буде стосуватися тільки тих пенсіонерів, які у нас виходять на пенсію після 1.05.2014 року. Тобто ті особи, яким сьогодні вже пенсія сьогодні призначається або вже призначена, ще нарахування проводиться 80. Після 1.05 нарахування буде відбуватися від заробітної плати 70%. Більшість чиновників, пенсіонерів і до новації не шикували, кажуть у фонді. Посадові оклади у них мізерні. Визначались іще в 2008 році. Тому навіть до мінімальної пенсії держава тепер доплачує колишнім службовцям. Враховуючи те, що сьогодні заробітна плата невелика в державних службовців, сьогодні відсоток зменшується. Нарахування, на жаль, для працюючих сьогодні преміальних і надбавок в зв'язку з економічною ситуацією, в зв'язку з економією також ми сьогодні не бачимо. І то більшість є випадки, коли і багато випадків, коли пенсія людині, яка має право на пенсію, наприклад, як державному службовцю, призначається пенсія на загальних підставах. В липні стане чинною і ще одна зміна в пенсійному законодавстві. Вона передбачає оподаткування державних виплат, що сягають 10 тисяч гривень. Їх призначали за спеціальним законом до 2011 року. Сьогодні максимальна пенсія складає майже 9,5 тисяч, тож і оподаткуванню не підлягає. На Вінниччині їх отримує 96 людей. Ірина Камоен, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Антимонопольний комітет вважає обґрунтованою ціну за бензин А95-й. На рівні 14,95 – 15,45 гривень за літр. Відомстві зазначає, що при розрахунках було використано показники ціни на англійському біржовому майданчику Плац, зміни курсів долара і євро, а також акцизів. Але на думку АМКУ, для одночасного та однакового підвищення цін на бензин і дизпаливо у лютому-квітні підстав не було. Нагадаємо, 8 квітня антимонопольний комітет надав учасникам ринку пального обов'язкові для розгляду рекомендації, зокрема переглянути свою цінову політику і встановив 10-денний термін їхнього розгляду. Паркування під кутом у Вінниці можуть заборонити. З такою ініціативою до міської ради виступила Державна автомобільна інспекція. Інспектори вважають, на завантажених громадським транспортом центральних вулицях припарковані під кутом автівки потрапляють в ДТП. Начальник відділу ДАЄ міста Анатолій Присяжнюк пояснив, новація незручностей водіям не принесе, автівки доведеться ставити у дозволених місцях, але виключно вздовж тротуару, щоб не заважати трамваїв та тролейбусам. На перших порах на парковках розмістять інформаційні таблички, де пояснюють, як правильно припарковуватись. Також роз'яснювальну роботу проводитимуть і самі даївці. І це ще не все. В другій частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Чорнобильці збирають гроші на військо. У Вінниці показали місто майбутнього.
Ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС підтримали українську армію. Гроші, що виділила держава чорнобильцям з нагоди 28-х роковин техногенної катастрофи, вони перерахували Збройним силам України. В обласному осередку Всеукраїнської організації «Союз Чорнобиль-Україна» наголосили, що ліквідатори – патріотично налаштовані громадяни України. Багато офіцерів та тих, хто пройшов строкову службу, виявили бажання записатися добровольцями до Національної гвардії. Ми хвилюємося за стан здоров'я наших побратимів, але сьогодні найголовніше – це, як кажуть, врятувати цілісну, єдину, незалежну нашу Україну. А потім, я думаю, ми все подолаємо і ті недоліки, які є в законодавстві по соціальному захисту, я думаю, що компенсуємо. А ось учням 22-ї школи до Національної гвардії ще зарано. Проте вони вже вчаться надавати медичну допомогу та захищатися. День цивільної оборони влаштували у школі міненесники. Дітям продемонстрували можливості бойового автомобіля, ознайомили їх з екіпіровкою рятувальників та разом з ними, за легендою, евакуйовували людей з палаючої багатоповерхівки та гасили умовну пожежу. Відпрацьовували дії у разі сигналу «евакуація», а також самі прокладали рукав від пожежної автоцистерни та вчилися надівати спецодяг і протигази. Іскра, гази! Время пошло. Що, швидко надо? Швидко. Раз, два, три, одел, шаг вперед. Так. Складки нет, складки нет, глаза на месте, очки на месте. Молодець. Головна мета цього дня – це закріплення тих знань, умінь і навичок, які отримали діти протягом навчального року. І сьогодні в них є така нагода все це закріпити на практиці. Місто майбутнього очами студентів. У Вінниці стартував всеукраїнський архітектурний конкурс проєктів багатоквартирних будинків. Своє бачення представили 60 учасників з 9 спеціалізованих закладів. Ідею в кресленнях бачила моя колега Лариса Бондар. Сірі й незручні будинки замінять яскраві і комфортні оселі. Таким місто майбутнього бачать юні українські архітектори. Яскраві багатоповерхівки мають замінити безлікі мікрорайони епохи Радянського Союзу. Нам всім вже набридли якби ці бетонні коробки, і ми прагнемо до чогось яскравого, композиційно цікавого. Будови майбутнього презентували на 2-му всеукраїнському конкурсі архітектурних проєктів. Організатори – представники Всеукраїнського методичного об'єднання викладачів архітектурних дисциплін. Конкурс студенти 9 спеціалізованих навчальних закладів України. Вони і спроєктували близько 6 десятків різноманітних висоток. Це таке гарне підґрунтя. І за цими проектами можна сміливо здійснювати будівництво. Аня Шевцова багатоповерхівку проєктувала вперше у житті. Найменша квартира у її будинку має площу 120 квадратних метрів. Просторо і зручно, щоправда, на тугий гаманець. Ось ці куполи, які всіх чомусь завжди цікавлять, тут оранжерея, тобто на даху під центральним куполом. Журі оцінює комфортність помешкання, зовнішній вигляд будинку та найголовніше – креслення мають відповідати усім державно-будівельним нормам. Архітектура – це таке іскусство, яке розраховано не на один десяток років. На сьогодні ми повинні вміти аналізувати опит минулого, орієнтуватися на сучасні тенденції і десь трохи заглядувати вперед. Роботи оцінюватимуть у 2 номінаціях – комп'ютерна графіка та традиційне креслення. Переможців обіцяють нагородити. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта». 10 кримських абітурієнтів пройдуть зовнішнє незалежне оцінювання у Вінницькому регіональному центрі з 3 по 27 червня, бо на півострові ЗНО взагалі відмінили. Тамтешні абітурієнти для вступу в українські виші змушені проходити оцінювання на континенті. Цього року змін в кампанії практично не буде. Поміняли лише місцями дні складання тестів із всесвітньої історії та біології. Головне – завчасно потурбуватися про отримання сертифікату та проходження зовнішнього оцінювання. Його приносять замовним листом. Однак організатори кажуть, щоденно повертається назад близько. Обов'язковим документом, який засвідчує абітурієнта при вході на пункт тестування, є документ, ну, паспортний документ. Паспорт, як правило, або свідоцтво про народження. Але без сертифіката жодний абітурієнт на пункт тестування не допускається.
Вінницький бізнес розвиватимуть за європейські гроші. Європейський банк реконструкції розвитку готовий надати грантову підтримку малим та середнім підприємствам. Кількість грантів не обмежена, але сума кожного з них не має перевищувати 10 тисяч євро. Гроші мають бути витрачені на оплату послуг консультанта, який допоможе розвинути бізнес. Причому грант надається лише на часткову оплату роботи фахівця. Іншу частку, а це від 25 до 50%, платить сам підприємець. Представники ЄБРР називають консультативні проекти успішними. За їхньою статистикою, майже третина підприємств, яким надавались гранти, збільшила у минулому році свій дохід на 45%. Переважна більшість з них – це торговельні, харчові та будівельні підприємства. Не надають європейську допомогу страховим компаніям, фінустановам та виробникам алкогольних напоїв. Повинен бути бізнес, в якому працює не більше, ніж 250 працівників. Бізнес повинен належати в більшості громадянам України, працювати на ринку щонайменше 2 роки та демонструвати успішну динаміку розвитку, а також, звичайно, потребувати нашої допомоги. І ще один витір мистецтва, зроблений вінничанами до Великодня, може потрапити до Національного реєстру рекордів. Тиждень тому у збірник українських досягнень увійшло пасхальне дерево. Тепер претендує на це писанка з квітів та серветок. Її зробили літні люди. В свою чергу соціальні працівники для них влаштували свято перед мерією. Лариса Бондар продовжує. 700 квіток із більш як 2000 серветок прикрашають цю писанку. Її виготовили, аби розважити літніх та самотніх вінничан. Працівники територіального центру соціального обслуговування разом зі своїми підопічними трудились майже 4 дні. Дівчата над прикрасами, хлопці над каркасом соціальної писанки. Саме перше це була ідея. Потім, як ці інженерні мислі були, теж ціла куча, пробували так. Ми прийшли до цього варіанту. Великодню розвагу влаштували на Майдані Незалежності. Бабусям читали вірші і співали пісень. Підготували навіть театралізовану виставу про червону шапочку на новий лад. Костюми нам допомогли зібрати, тому що ми не мав кожного таких, де таких взяти сапоги, де таких все взяти, то ботіночки. От собаки в мене ципук, ошейник, я його взяла і думаю, ну вовже ж должен бути з ципком якимось. От ми і придумали. Ми якось так бистро. Да. А потім сказали, нам треба, щоб був сучасний, як це він. Ну ми думаємо, ну що візьмемо? Оці візьмемо. Потяжки. Червона шапочка современна. Тоже бути міні, коротесенька, юпочка, все. А це наше завідділення, Зінаїда Михайлівна. Анна, це ще її прабабусі. Жоден з присутніх не залишився без подарунка. Усім вручили великодні кошики. Такі ж дістануться і тим, хто за станом здоров'я не зміг відвідати свято. Пасочка, зефірчик, конфетки, писанка, крашенки. Все хороше. Дуже спасибо велике за подарунок. Мы делаем это для того, чтобы наши подопечные, которых у нас насчитывается около 7 тысяч, чтобы они знали, что они нужны нашему обществу, что они не забыли, что они могут в любое время к нам обратиться, мы услышим, увидим, поможем, расскажем. Самотні старенькі зізнаються, уваги та спілкування не вистачає. Зазвичай їхнє життя проходить у 4 стінах. Ми сидимо старі, сидимо вдома, нікуди не ходимо, то потрібно, щоб виходили на такі свята. Я, наприклад, в лоджі виходжу та собі дивлюся, як там футбол малий грають, особливо як починають маленькі грати, то вони такі обіз'яни, що старше робить, то собі. А так вийшла, пройшлася. Для тих, хто не хоче сидіти вдома, у терцентрі є гуртки. На святі свої перші роботи презентували фотолюбителі, які почали навчання цього місяця. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». У мене все. Дякую, що дивились. Прогноз погоди завершує випуск. А я бажаю вам несумного вечора. До побачення. 25 квітня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі +3, +5, на ґрунті заморозки 0-3. В день стовпчик термометра показуватиме 14-16 градусів тепла.